В Україні випав перший сніг. Карпати засипає від учора, температура повітря знизилась до мінус 5 градусів. Вершину гори Поп Іван Чорногірський повністю накрило опадами. Сніжить і на Драгобраті, і на Буковелі. У цих місцевостях, кажуть метеорологи, сніг у вересні явище не нове. Тим часом синоптики попередили про похолодання по всій території України. У столиці вже сьогодні вночі очікують на заморозки.